Несамовиті крики і вогонь, який виривається просто з вікон. Студенти Львівської політехніки запевняють, такого страху не переживали за все своє життя. Горить, готово, так це ужасно, там люди. Горів четвертий поверх, зайнялося в кімнаті студентки, якої там саме не було. Поки вона повернулася, її оселя вигоріла вщент разом із речами. На той момент була тільки одна дівчинка, і вона прибула взагалі в душі. Вона ще залишила в кімнаті. По її словах, вона залишила чи електроплиту, чи ще щось, ну, щось таке. Така необережність ледве не вбила десятки людей. Частина студентів встигла самостійно вибратися на двір, а от декого ледве евакуювали. Дим був такий щільний, що отруїтися можна було вмить. Спочатку це було непонятно, що щось почалося. Я взагалі була в кімнаті і дуже було важко виходити. Спочатку ми пішли до головних сходів, там взагалі не було як прийти, і ми спускалися цим. Рятувати студентів пожежники приїхали зі спеціальними пристроями, аби ті не задихнулися, поки спускатимуться з верхніх поверхів. Всередині будівлі встановлено, що знаходяться люди на п'ятого по десятого поверхах. Впродовж гасіння пожежі було евакуйовано 70 осіб, з них 40 з використанням рятувальних пристроїв. Одразу ж після пекельної ночі в гуртожитку почали ремонт. Обіцяють зробити його якнайшвидше. А поки студентам треба десь влаштуватися тимчасово і радіти, що залишилися живі.